Вербував кримців до окупаційного війська, звеличував воєнних злочинців і зрадив свій народ. 12 років в'язниці поки що заочно дістав окупаційний муфтій Криму Еміралі Аблаєв. Тепер уже визнаний українським судом колаборант. У прокуратурі Криму перерахували частину скоєного ним на догоду окупаційному режиму. Виступаючи у пропагандистських медіа, він виправдовував окупацію, транслював ідеї «руского міра» та позитивно висловлювався щодо збройної агресії РФ на території України. У прямому етері пропагандистського медіахолдингу телерадіокомпанія «Крим» він заявив про утиски кримських татар українською владою та публічно засудив представників кримськотатарського народу, які виступають проти окупації та залишили півострів. При цьому Еміралі Аблаєв впритул не помічає російських репресій проти Кремли. Власне, почасти він є їх частиною. У співпраці з окупаційним центром протидії екстремізму проводить рейдерські захоплення мечетей, де славлять Всевишнього непідзвітні Аблаєву незалежні громади. За його вказівкою озброєні силовики привозили кишенькових духівників до Алушти, Старого Криму і не тільки. Прославився Еміралі Аблаєв також доносами на співвітчизників і єдиновірців, а кожну публічну появу використовує для звеличування росіян і їхнього ватажка Владимира Путіна. Эта мечеть нам от Всевышнего и подарок президента нашей страны, поэтому мы ценим это. И крымские татары, и крымские мусульмане всегда должны ценить и быть благодарными. Ми повинні бути вдячними, і ми, як народ, вдячні за зроблене упродовж цих 10 років для кримськотатарського народу. Сьогодні ми в добросусідстві та дружбі повинні підтримувати один одного, з вдячністю ставитись до того, що робиться для нас. І тому ми сьогодні прийшли, щоб підтримати нашого президента. Ми його підтримуємо як кандидата та главу держави. У перші тижні окупації Еміралі Аблаєв йшов поряд із домовиною першої жертви росіян в Криму – Рішата Аметова, якого по-звірячому закатували за одиночний протест проти російської окупації. Але навіть після побаченого, замість солідарності зі своїм народом, Аблаєв обрав посаду окупаційного муфтія та дістав з Москви медаль за доблесний труд та орден за верность долгу. Мне очень жаль, что человек, который мог совсем по-другому закрепить свое имя в истории крымских татар, теперь навсегда останется человеком, который пошел служить убийцам своего народа. Керченський міст двічі маскували димом і перекривали на кілька годин. Окупаційна влада заявила про відбиття 2 хвиль масованої ракетної атаки на Крим. Гучні звуки роботи ворожої протиповітряної оборони чули жителі Ак'яра та Керчі. Повідомлялося нібито про пуски кількох груп ракет «Storm Shadow». В Ак'ярі на тлі сигналу повітряної тривоги у небо піднімали авіацію, вочевидь рятуючи з прилеглих литовищ. Окупаційна влада звітувала про перехоплення штормів над Чорним морем і в районі Джанкоя, та навіть нібито про збиття українських ракетоносіїв. При цьому Суспільне, посилаючись на власні джерела у спецслужбах, інформує про ураження командного пункту росіян з офіцерами-високопосадовцями в окупованому Криму. Наслідки ракетного удару у силах оборони України офіційно поки не коментували. У кримсько-татарського бранця Тофіка Абдулгазієва виявили туберкульоз через місяць після ушпиталення до тюремної лікарні Челябінська. Діагностовано також двосторонню пневмонію, хворобу серця, хронічну серцеву недостатність, хронічний гастрит, виявлено камені в нирках і рідину в легенях. Про це громадській ініціативі «Кримська солідарність» повідомив адвокат Еміль Курбедінов. Він готує позов до російського суду на тлі тяжких захворювань Абдулгазієва і звернувся до уповноваженої з прав людини у Челябінській області, щоби кримцеві надали необхідне лікування. Дружина Тофіка Абдулгазієва Алія Куртаметова перед тим здолала 3000 кілометрів з Криму,
щоб знайти незалежних медиків для встановлення реального діагнозу. Ми всі хвилюємося за нього. З таким діагнозом Тофіку потрібне посилене лікування, догляд та харчування, але за умов в'язниці це навряд чи вдасться. Все, що мені відомо про його стан здоров'я, що воно є задовільним. Лежить у лікарні у гірших умовах, ніж у реанімації. 22 березня Тофіка Абдулгазієва у критичному стані вивезли з російської колонії Верхньоуральська до тюремної туберкульозної лікарні у Челябінську. Там уже за 2 тижні бранець потрапив у реанімацію. Абдулгазієва схопили під час наймасовіших облав ФСБ у Криму у березні 2019 року і незаконно засудили до 12 років колонії суворого режиму за нібито тероризм та спроби повалення російської влади. У катівні сталінських часів у Верхньоуральську він швидко втратив вагу і скаржився на болі у суглобах. Чорне море має стати морем НАТО, а відтак миру і стабільності. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, звертаючись до учасників Чорноморської безпекової конференції Міжнародної Кримської платформи, яка відбувається у болгарській Софії. Міністр Кулеба наголосив, що Альянс має активно впроваджувати окрему далекоглядну чорноморську стратегію, спрямовану на зменшення руйнівного впливу Росії та посилення регіональної стабільності. За приклад, він навів дії України, яка не питала дозволу в окупанта, як розблокувати українські порти, а відтіснила ворожі кораблі, вивівши з ладу близько третини Чорноморського флоту. Росія може звинувачувати тільки себе в тому, що з нею більше ніхто не хоче працювати. У Москви було багато можливостей для взаємоповажного діалогу з чорноморськими державами та іншими країнами до того, як вона вторглася в Грузію та Україну. Вона обрала агресію, терор і шантаж замість співпраці. Сьогодні немає іншої мови, яку Москва розуміє краще, ніж мова сили. Це те, що вони поважають. Все інше сприймається як слабкість. Шановні друзі, ми повинні зміцнювати нашу безпеку, не вгадуючи позицію Росії. Дмитро Кулеба наголосив і на необхідності якнайшвидшого посилення української ППО. Саме вона зараз захищає від російського повітряного терору не лише українське небо, а й повітряний простір сусідніх Молдови, Румунії та Польщі від можливого проникнення дронів і ракет, каже міністр. Він вкотре наголосив, що лише поразка Росії і повне відновлення територіальної цілісності України повернуть безпеку і стабільність Чорноморському регіону. Але для цього потрібна своєчасна підтримка партнерів.